Ну, помыю все хоть. Джей и Пик. Добрый Джей. Нота. Нормально. Пегасуби. Нормально. Нема сірників. Ну, добре. Цього теж нема сірників. Треба ще трохи помитися. Так, ти підеш зі мною. Бо зі мною повинен хтось йти. Бо я назву тебе Фернандо. Як? Як тебе? А, ось. Стой. Фернандо, стій тут. Стой. Пішли далі. Там нічого немає. Ти теж помийся. А ну-ка. Що вам мені потрібно взагалі? Добре, пішли, Фернандо. Чини двері, дує. Що от моє? Німбус. Фернандо, диви, я Гаррі Поттер. Полетіло. Оберігаю вхід. Тут є двері? Ні, нема двері. Пішли. Що ти тут став? Нащо ти тут заховався? Пішли. Це не я боюся, а це добурядка боїться. Зачиняй за собою двері. Табуретка вперед. Вперед йди. Так. Як я без Фернандо? Буде грішно. О. Григорій, пішли. Нічого немає. Ну, добре. Ну все, Григорій, пішли. Туди. Що ти дивишся на мене? Відкривай. Гріша не хотів піти зі мною. Нормально, ну-ка. Я хочу зробити факт.
не горить. Так, анімбус. Так. Давай. Факел куди робитись? Мені пофігу. Хочу дивитись в інші сторони. Помри, жалюгідний триган. Добре. Це не виходить, а ну. ПКП. На попей. Ту флешку кинув. Взагалі таке. Дилетант потім. Попробуй. Ніби нічого не виходить. Книжку хочеш почитати? Я не знаю, що там, але мені здається, що там хтось є. Ну і ладно. Піду знайду те, що мені треба. Та не воняє же, задовбав. Хто літає? Знову комари. Десь тут літає. Чуєш ти? Ти бачиш, хто літає? Ні? Добре. А. Якщо ти так хочеш спати, поспи тут. О, моє є. Вау. Фіга собі. Там нічого цікавого. Вау! Книжка. Ще книжка. Ану. Ти це бачив? Трьохочковий. Давай тебе туди. О, яйце. Воно само розбилося, це не я. Воно так і було. Все, я пішов, давай. Сіди знову граю. А я книжки підпалюю. Я думав, що він запише такий, типу, двій номер. Локал хостері. Кіскаву. Хісторі. Локал хісторі зачинено. Ніфіга собі. Оце так несподівано. Реально, да? Так, щоб воно порожнім не було, залізай сюди. Так от хто грав? Ти офігів? Я тобі сказав стояти тут. Будь чемним, стій нормально. Та, ну, нормально. Більше не грай, зрозумів? Я тобі що казав? Не треба грати, тут пішли, все. І тут.
О! Я залез. Ах! Это мапс. Вот тейка не кажи, что тут. Кто проектовал эту фигню? А? А наши еще книги потребны, я ты думал. Його лише зачинення двері відчинилося. У них невеликий пінг. Що я так сильно обіцявся, чи це алегорія на те? Де сраку? Пизды туда. Иди, иди, иди. Да, бляха, серьезно. Вот это я повинен был сделать. В той час. Спидран, спидран, давай, давай, давай. Фу. Тут еще одна такая пизда. И ты поедешь. А ну-ка, мне фиково. Иди сюда. Можешь понять, что хватает? То есть такой тил. Табурет. Тил табурет. Нормально. Теж нормально. Воно правда впало, але це вже не важливо. Ти теж туди йди. Вдягнися хоча б, ото ти тут робиш. Це цензура.
Ну во, нормально, людина тепер. Опа-на. А тут что? Тут ничего. Чесно кажучи, я його обличчя трохи злякався, але якщо так подумати. Я навіть не уявляю, яким чином вони цю лампу вимикали, бо тут немає ні вимикача, нічого. А я цей табуреткою їх намагаюся вимкнути, бо не хочу. Вимкнись, нарешті. Не хочу.